Thank you. Я завжди вірив у числа, порівняння, логіку і здоровий глузд. Та проживши в таких пошуках, я не знаю, що таке логіка. Хто дасть визначення сенсу? Я пройшов довгий шлях через фізику, метафізику і ілюзії. І назад. Я зробив найважливіше зі своїх відкриттів. Головне відкриття в житті. Тільки в таємничих рівняннях кохання є логіка. Лише завдяки тобі я тут. Без тебе я б нічого не досягнув. Завдяки тобі я є. Дякую.